Друзі, всім привіт. Незапланована відеосйомка. Приїхав в банк. На алмаз нам треба. На сайті не указаний перерив. Типа робота без перерива. Приїхав, дивлюсь, 15 минут вже як обід. Тупо час обіду, ну вже менше. Осталось 37 минут обіду, так що... Що робить? Давайте покатаємося чуть-чуть по алмазному попаду. Сидіть, впадло на лавочку. Іграть йому там впадло онлайн. Ночі. Зараз холодок в парку. Канатна дорога, що вона робоча. Не пойму, рівно виставив чи не рівно. Баскетбольна площадочка така современна. Щось уже тормоза скриплять, ну це вообще жесть. Да, тут нормально. Для молодежи зроблено. Катусь. Катусь. Ми тебе так худий. По алмазному і по поплавках почали косити. Траву вже два рази попало камнем. От проволоки, чи як там, льоска. Круто. Щось ніхто в баскетбольчик не грає, походу. Всі на учобі. Лафа закінчилась. Тиняться. Дитяча точка спільна. Це щось непонятне. Щось непонятно щось.
нема куди поїхати. Нема нічого цікавого. Тут проїзд є, заїхали. Проїдемося через канал. Думав, воно вірьовка, воно это, пластмаса. Попало по телефону байк. Пенсіонери тут всякі. І мамки з дітьми. Цей алмазний вам везде обкатав, знімав. Не знаю навіть куди поїхав. Мама піца, бачу, популярна, може на полотка. Наверно, год назад. Ніхера себе пуще. Персональний заїзд, що ж? Шламбаум. Типа елітка. Так, ладно, поїхав. До нього саме у нас, може там якісь музиканти. Тусят. Так не хочеться вставати, може зараз проскочимо. Варто вставати. Джип. Джип. Моменто піца. Полчаса тиняться ще, ну йохані баба. Подорожники, заміти по цій Полтаві, аптеки підкривали, треба буде колись колес там якихось купити. Є приложення, як Іваниці. Тут, як завжди, людей.
конечно, дохерища. Было прохладно сегодня. Сегодня, кстати, у нас 5 число. Короче, было прохладно, солнышко, теперь вышло и завтра. Мне, в принципе, надо и сюда зайти, ну, хотілося після банка, ну, все брано. Бабушон, як завжди, сидить. Юменку. Вау-вау. Недавно на цьому базарчику купалися. Так, 3 минути. Покатаємося. Я як вам кажу щось в телефон, коментую, типа, всі, бля, на мене оборачуються. Раньше їздив сюди в розетку постійно, як щось заказував, тепер розетку на Половках відкрили, дуже удобно. Ще якби Рошеновський магазин з'явився на Половках, було взагалі пісня. Я вже не знаю, що буде. Не хочу туда. Сюда не хочу, сюда не хочу. Так, маневры, блядь. А то не убили так. Бабушка голубей корм.
Півчаса, блядь. Півчаса. Так невдало приїхав. Йоханий бабай. Сюди доїхав, але мені за 15-17. Ну це жесть. Проїхатися рядами, це не подивиться, що почем на хаотичних ринках. Виноград по полтиннику. Короче, арбузи 13 гривень кілограм. Дорого, якісь ціна не упала вообще на арбуз. Кавун, арбуз. Ажина 150 кілограм. Ліда. Ліда. Поїзд Ліда, він ліз. Тут решетіловка 10 гривень кілограм. Решетіловка, так. На ту сторону чухнуть. Чешські номера чи що? ЧЗ. Нету, пам'ята справа, пам'ята зліва. Так, треба було пройшли раз Київське шосе 84 не знімати, зараз би там покататися. Постояв би тільки. Но уже поїзд ішов. Поїхав би на Зигнал банк, там би, звісно. Там побольше варіантів покататися. По алейці б каштановій проїхали. Там. О, колодку хорошо свіженько. Так, ладно, зараз поїду. Порошеновський магазин потиняюся. А потім банк. Люди, не забувайте ставити лайки, підписочку. Оформляй.
стане вже все. Мужик уже розумляється. Я надіюсь, мужик то шоссе в кадр не попав. Це ж надо йому було. Стать так тупо і сядь. Зараз на свою парковочку припаркуємося. Всім до побачення, гарного вам дня.